Сьогодні було очевидно, три поразки отримала опозиція. Перша поразка – правова. Сесія легітимна, депутати легітимні. І це очевидно по Конституції, по законам, по рішенню суду. Друга поразка. Вони протиставили себе киянам. Вони почали переконувати всіх бюджетників, що ті доплати, ті соціальні видатки, які зробила міська рада, без неї ніхто не міг зробити, це дрібниці, головне бійка, головне гонор і так далі. І третє. Спосіб, який досягали. Я вам скажу, нагадувало ГКЧП. ГКЧП, якого ми сьогодні, 19 серпня, річниця, 22 роки, це ГКЧП, спосіб, помішати місцевому самоврядуванню, використовуючи статус і імунітет депутатів Верховної Ради. Я вам скажу, любобійко осуджую.